Ти ж друже. А. Привіт. Привіт. Узнав? Ні. Ні? А кого ти на відео знімав? В смислі? В смислі? Поліщук Артур. А, ну в смислі на відео, ну та шо? А тепер, дружище, подожди, блядь. Де ти її зараз є? Та шо? Тяни сюди Баглаєва. Тяни сюди Баглаєва. Звони тебе, сука, як не знаю кого. А ти, сука, гандон все-таки оказується, да? На крису? Пацан на крису знімає всіх, да? Чувак, ти гандон. Ти гандон. Чиж, давай. Я тебе уничтожу. Я тебе уничтожу, блядь. Чиж, Артур, це такий, блядь, поняти зараз несе, що це піздець. А подожди, подожди, друже, то тільки що твій друг сказав, блядь, на шеврику. На шеврику тільки що сказали, ви, сука, два підараса, блядь, не можете поняти, хто ви є. Оприділіться, хто мене знімав, оприділіться ви вдвох. Ти или він? Кого мені їбошить? Чого? Давай завтра зустрінемося і поговоримо. Ха, завтра, завтра. Ті ж ви наші два підіка, короче, завтра хочете зустрітися, блядь. Чуваки, ви хуй гадали, я вас по одному буду вилавлювати, отвечаю на питання. Ні, то, блядь, давай один раз зустрінемося і поговоримо на цьому, чого ти вже? Давай, їдь сюди в кантрі, їдь сюди, я, сука, тут. Не буде нікуди, я тебе ще раз об'ясняю, не буде нікуди, я це раз, поняв? Чуєш, я тебе вона предупреждав по таксі, бля, а ти підар, сука, сидів в машині в Ланосі, блядь, на танку, блядь. І знімали мене, сука, разом з Балаєм і разом з цим підаром, блядь. Ма, як отой, на Ланосі, блядь. А ну скажи, а ти на диктофон записуєш, блядь, друже, я тебе ще раз звичаю. Ти гандон. І тобі, блядь, ти так про мене взагалі базариш. Ти подо мною, друже, ти гандон, я тебе ще раз звичаю. Ти підар.